Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як платформа навчання технології допоможе оптимізувати щоденну роботу учителя. Давайте розпочнемо. Увійшовши у систему, ми потрапляємо на власний профайл. Зліва у нас відображається навігаційне меню. Основна активність вчителя буде відбуватись на сторінці «Основні дані». Переходимо до неї. На сторінці «Основні дані» у нас відображаються 4 блоки, а саме класи, журнал класів, розклад вчителів та розклад учнів. Давайте розглянемо кожен детальніше. Блок класи. У кожного вчителя буде свій список класів, у яких він веде той чи інший предмет. Давайте оберемо, до прикладу, 5 А. Ми знаходимося на профайлі 5 класу, де можемо переглянути кількість учнів, класного керівника, кабінет, який закріплений за 5 А класом, а також розклад класу. Повертаємось на сторінку профайлу 5 А класу та давайте розберемо функціонал класного журналу. Для того, щоб здійснити будь-яку дію на сторінці журнал класу, нам потрібно вказати предмет, який ми викладаємо у 5 А. Давайте оберемо, до прикладу, Історія України. У нас з'являється таблиця, де ми можемо виставити оцінку учню, залишити коментар до оцінки, а також відзначити тих учнів, які були відсутні на занятті. Для того, щоб виставити оцінку, наводимо курсор на необхідну комірку. Натискаємо на неї, обираємо оцінку, вказуємо за потреби нотатку та зберігаємо зміни. Для того, щоб зробити відмітку про відсутність учня, наводимо курсор на комірку, натискаємо на неї та натискаємо на прапорець «Відсутній-відсутня» та зберігаємо зміни. Вчитель має можливість виставити тематичну оцінку. Для цього нам необхідно навести курсор на дату, натиснути праву клавішу миші та обрати опцію «Створити колонку тематична оцінка». В кінці семестру ми маємо змогу проставити семестрову оцінку. Переходимо до другої сторінки класного журналу. Тут у нас є можливість ввести зміст уроку та домашні завдання. Для того, щоб створити новий запис, натискаємо на кнопку зі знаком «плюс». Вводимо зміст уроку, домашнє завдання. Для того, щоб оптимізувати час введення інформації, достатньо скопіювати дані з календарно-тематичного планування та перенести їх у відповідне поле. За потреби відредагувати. Не забуваємо зберігати зміни. Важливим функціоналом на сторінці є завантаження класного журналу у форматі PDF та XLS. Це нам дає змогу роздрукувати його і зберігати фізично. Повертаємось на профайл 5 А класу. Розглянемо функціонал навчальні матеріали. Кожен вчитель в межах свого предмету має можливість приєднати електронну версію підручника, рекомендованого Міністерством освіти і науки України. Для цього достатньо вказати прізвище та ініціали автора підручника, який ви використовуєте у навчальному процесі. До прикладу, Ігор Якович Щупак. Обираємо один із запропонованих варіантів. Якщо немає необхідного вам підручника, у нас є можливість завантажити власні навчальні матеріали. Для цього наводимо курсор на поле «Власні навчальні матеріали» та натискаємо на нього. Обираємо потрібний нам файл та натискаємо «Відкрити». Усі додані вами файли будуть доступні як учню, так і батькам протягом навчального року. На завершення розповімо про один з найважливіших модулів платформи навчання технології – це система комунікації. Кожен вчитель має групу класу та чат предмету, в якому він веде уроки. Щоб розпочати дистанційний урок, достатньо просто обрати клас, предмет та натиснути іконку відеодзвінка. Кожному учню приходить сповіщення про початок уроку. Вчителю доступні такі функції: увімкнення-вимкнення камери та мікрофону, презентація свого екрану учням класу, а зовсім скоро буде доступна ще й онлайн-дошка, відкриття текстового чату в межах відеодзвінка та увімкнення і вимкнення камери і мікрофону усім присутнім учням. У категорії «Школа» є загальний чат з усіма вчителями та адміністрацією школи. Також є можливість спілкуватись у приватних повідомленнях з іншими учнями, вчителями чи батьками учнів, або ж створювати власні групові чати. У кожному чаті є вкладка «Файли чату». Не потрібно перелистувати чат, щоб знайти потрібний вам файл. Всі відображатимуться ось тут. Ми активно комунікуємо зі школами, які використовують платформу навчання і технології. І кожного дня вдосконалюємось. Ваші відгуки та пропозиції ви можете залишити на нашій сторінці у Фейсбуку, електронною скринькою або за мобільним номером. До зустрічі!